сезонно, бо друзі завжди є. Запрошує веселя в подвір'ячко своє. Привіт, друже! Мене звуть Еля, і це просто чудово, що ти завітав до нашого маленького подвір'ячка. Друже, ти чуєш? Здається, хтось сопе і зітхає. Хто ж це? Ох, дитинко, коли тобі буде 300 років, як мені, то ти теж сопітимеш та зітхатимеш. І потім я черепаха в поважному віці, тому нічого про мене говорити, як про старий паровоз. Я не сопу, а важко дихаю. Вибачте мені, будь ласка. Друже, ти не повіриш. Це сама пані черепаха завітала до нас у гості. По-перше, в цьому немає нічого дивного. Невже черепахи не мають права приходити у твоє подвір'ячко? А по-друге, дитинко, ти, як завжди, занадто квапишся з висновками. Так, я йшла в гості, але не до тебе, а до своєї старої подруги Євлампії Харитонівни. Це черепаха, яка живе на березі озера? Тепер зрозуміла, над ким сьогодні вранці потішався Горобець. Сів на вікно і давай розповідати, що черепаха біля озера накрила великий стіл і вже 2 дні когось чекає. Так і спить, обійнявшись з самоваром. Ох, знайшов над чим сміятися. Над старістю. Ото молодь пішла. Ніякого виховання. А що ж робити, якщо я зовсім слабкою стала? Раніше за день добиралася, а тепер вже 2 дні йду і тільки половину шляху здолала. Бідолашна Євлампія, доведеться їй іще почекати. О, здається, у мене є ідея. Шановна черепахо, а давайте я вас зараз чаєм і пирогом з вишнею почастую. Трошки відпочинете. А потім я вас до озера віднесу. 10 хвилин, і ви будете на місці. Ох, дитинко, яка ж ти добра. Ти навіть не уявляєш собі, як я тобі вдячна. А вже як Ісус тобі вдячний буде. Та що ви, пані черепахо? До чого ж тут Ісус? Я для вас чай зробила, а не для нього. І до вашої подруги Євлампії Харитонівни я понесу вас, а не господа. Ха-ха-ха, яка ти нерозумна, дівчинко моя. Ну нічого, я тобі усе поясню. Ти чула історію про козенят і овечок? Ні, а що? Тоді зрозуміло, чому ти здивувалася, що Ісус тобі вдячний. Твій друг, можливо, теж не знає цієї історії. Ех, молодь, молодь, а це ж не вигадана історія. Вона записана у Біблії і розповів її сам Ісус. Так, знаєте що? Влаштовуйтеся зручніше і слухайте уважно. Одного дня Ісус розповів, що буде, коли Він повернеться на землю. А я знаю, що буде! Ми будемо стрибати, веселитися і плескати в долоні від радості. Правда, друже? Почекайте. Далеко не для всіх це буде такою великою радістю. Це ще чому? Тому, що деякі почуватимуться винними. Але краще дайте я вам усе по порядку розповім. Так от, коли Ісус знову прийде на землю, перед ним зберуться всі народи. Всі-всі люди, які зараз живуть на землі і які жили на ній раніше. І тоді Господь відокремить одних від інших і поставить овечок праворуч, а козенят ліворуч. Почекайте, щось я нічого не розумію. Ви ж сказали, що Ісус збере людей. При чому ж тут овечки і козенята? Звичайно ж, там будуть тільки люди. Але Ісус назве овечками тих,
які будуть разом з ним на небесах, а козенятами тих, які будуть покарані за свої егоїзм і жадібність. Люди-козенята будуть засмучені і перелякані. Ісус скаже їм: «Коли я був хворий, ви мене не відвідали. Коли я хотів пити, ви не дали мені води. Коли мені було холодно, ви не поділилися одягом, щоб я міг зігрітися». Але це просто неймовірно! Коли це Господь звертався до усіх цих людей з таким проханням? І взагалі, хто б посмів відмовити самому Ісусу Христу? Ось ми й підійшли до найголовнішого. Козенята страшно здивуються, прямо як ти зараз, і почнуть квапливо, перебиваючи один одного, запитувати у Господа: «Коли це було? Адже ти жодного разу не приходив до нас додому». І тоді Ісус сумно похитає головою і дасть відповідь: «Ви не захотіли допомогти людям, які були поряд з вами, які страждали і волали про допомогу. Усе, що ви не зробили для них, ви не зробили для мене. Ви відштовхнули їх, а це означає, відштовхнули мене». І тоді козенята відійдуть у соромі і печалі, тому що вже нічого не можна буде змінити. Ох, як сумно! Ну а що ж овечки? Що їм скаже Ісус? Вони теж будуть здивовані. Чому? Тому що Господь почне обіймати і дякувати їх за те, що вони не залишили його в біді, розділили з ним останній шматочок хліба, відвідали в лікарні, втішили, коли він був у печалі, допомогли, коли він так потребував підтримки. Я зрозуміла, пані Черепахо, я зрозуміла! Овечки допомагали усім, хто був поряд з ними. І вийшло, що все те добро, яке вони зробили для інших, вони зробили для Ісуса, правильно? Вірно, дитинко моя. Тепер ти зрозуміла, чому сам Господь буде тобі вдячний за те, що ти допомогла мені? Звичайно. А ще я прийняла тверде рішення і надалі так чинити. Тому що я дуже хочу опинитися в числі овечок, а не козенят. Хочу з радістю зустрічати Ісуса. Якщо хочеш, щоб тебе любили, свою любов до ближнього ти доведи. Якщо хочеш, щоб усі про те добре говорили, ні про кого поганого не говори. Якщо хочеш ти друзів мати, сам дружелюбним будь. Якщо хочеш не заблукати, кажи перехожому путь. В усьому, як хочеш, щоб з тобою поводились люди, добрий приклад сам подавай, і тоді у житті тобі добре буде. Ти слава Ісуса не забувай. В усьому, як хочеш, щоб з тобою поводились люди. Друже, а ти допомагаєш іншим? Якщо ні, то почни це робити. Адже ти ж не хочеш, щоб Господь назвав тебе козеням і не дозволив підходити до себе. Ну що ж, ось я і відпочила. Дякую за пригощання. Мені пора, а то Євлампія Харитонівна зовсім вже зачекалася на мене. Моя адреса: Еліне подвір'ячко, поштовий індекс дуже простий, 500053, місто Кривий Ріг, абонентна скринька 2657.